Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, 3 вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. 68-ма сесія Чернівецької міської ради отримала своє завершення на третьому засіданні. З 1 жовтня ціни на телефонний зв'язок в Україні зростуть. В Чернівецькій області на україно-молдавському кордоні виявлено незаконний трубопровід. Шістдесят восьма сесія Чернівецької міської ради отримала своє завершення на третьому засіданні у четвер. І хоча депутатів було трохи більше 30, все ж їм вдалося ухвалити усі питання порядку денного. Не залишились народні обранці байдужими до подій 31 серпня у Києві. Дехто їх назвав відвертою провокацією, а хтось – логічною реакцією. На початок засідання у залі було 29 депутатів. Розпочалася сесія міськради виступом депутата Олени Калмикової з офіційною заявою від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо подій під стінами Верховної Ради України. Народу не було доведено, не було поінформовано от тій бабусі в селі, яка через два місяці прийде голосувати, що відбулося і які поправки чудові прийняла партія гаранта Конституції, гвалтуючи Конституцію, готуючи федералізацію і ґрунт для легалізації подальшого захоплення областей України. Вже по цих поправках легалізується, надається особливий статус, тобто визнаються окуповані українські етнічні, споконвічні, історичні землі окремими територіями. Ці слова одразу викликали реакцію у деяких депутатів. Зокрема, Василь Максимюк наголосив, що основне наразі – зупинити кровопролиття наших бійців в зоні АТО. Я рахую, це просто зараз політичний піар перед виборами. І ніхто не надавав право тут критикувати сьогоднішню владу. Зміни до Конституції, які пропонуються, підтримав весь цивілізований світ. Про це заявили Сполучені Штати Америки, наш партнер. Про це заявила Європейський Союз. Про це заявила Великобританія. Будь ласка. Весь цивілізований світ сьогодні підтримав зміни до Конституції для того, щоб припинити бої. Олена Васильовна, будь ласка, вас 3,5 хвилини не перебивали. Тільки збурюють народ України. Висловив свою позицію щодо подій 31 серпня біля Ради і Чернівецький міський голова. Ця позиція принципова, зброя за лінією фронту в тилу неприпустимо її застосування. І зрозуміло, що це була величезна провокація, і правоохоронні органи мають дати належну оцінку і покарати винні. Під час засідання депутати знову визначали, як розподіляти земельні ділянки для учасників АТО. Наразі 900 бійців вже подали відповідні заяви на отримання землі. У проєкті рішення, як вони мені повідомили, аналізуючи даний проєкт рішення, він є опублікований, доступний всім, а відніше це був додаток. Додатку відсутні деякі члени, вірніше учасники АТО, по яким координаційна рада прийняла рішення надати. Я прошу до цього додатку додати наступних учасників АТО, по яким було прийнято рішення. Обрали ділянки лише 14 сімей загиблих воїнів. Я прошу депутатів уважно розглянути це питання з усією серйозністю і покласти руку на серце і думати, що нас чекає завтра. Тому що, наприклад, по Нагірній 6 ця земельна ділянка знята аукціону. І ми, коли приймали рішення зняти аукціону для загиблих, треба було дописати, щоб закріпити тільки за сім'ями загиблих. Координаційна рада вирішила також і проголосувала одноголосно за те, щоб центр міста залишити за загиблими. Але коли ви говорите про другі адреси, вибачте, це не центр міста зовсім. І там є дуже, там є три ділянки, земельні ділянки, які ми рекомендували не видавати, то що є центр міста. І коли говорять про справедливість і рівність, то давайте зробимо по закону справедливо і рівно. Так як людина, приходячи і пишучи заяву в департаменті на земельну ділянку, йому мають надати список всіх вільних земельних ділянок в межах Чернівців. Як і було ухвалено раніше, першочергово надаються земельні ділянки сім'ям загиблих бійців.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З 1 жовтня ціни на телефонний зв'язок в Україні зростуть. Комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, прийняла рішення про підвищення тарифів у середньому на 17,5%. Як повідомляє прес-служба НКРЗІ, рішення прийнято на засіданні у середу 2 вересня. Зазначений документ буде переданий на реєстрацію в Міністерство юстиції України. З ініціативою про підвищення тарифів в комісію звернулось підприємство «Укртелеком». Оператор пропонував підвищити тарифи на 25%. Проте, вивчивши питання, комісія прийняла рішення підвищити тарифи в середньому на 17,5%. Від протоколів про наміри до втілення проєктів у життя. В Чернівецькому садочку незабаром почне працювати система підігріву води. Основне джерело живлення якої – сонячні колектори, встановлені на даху цієї установи. Про новації у 41-му садочку розповість Надія Величко. 41-й садочок – єдиний, на базі якого працює басейн. Дітки, а їх по списках більше 360, займаються там протягом усього року. Тож і воду треба підтримувати належної температури. Установка сонячних колекторів на даху розпочалась кілька місяців тому. Вони працюють за принципом нагрівача у трубці. Раніше садочок споживав найбільше електроенергії з дитсадків міста. Зокрема, за один місяць взимку тут витрачали майже 23 тисячі кіловат електроенергії. А влітку майже 9 тисяч. Тепер буде набагато менше. Раніше вода в басейні нагрівалася за допомогою ось цих приладів. Тепер же їх залишають у якості резервних. Тепер воду гріють дві ємності, розраховані на тонну води кожна. Енергія, яка накопичується у верхніх трубках, що вмонтовані у колектори, потрапляє у нагрівачі всередині цих великих баків. Тут же встановлені автоматизовані датчики, які показують температуру води всередині і ту, на яку нагрілися колектори. Звідси вода потрапляє безпосередньо в басейн, розповідають співробітники садочку. Дітей тут навчають триматися на воді, плавати та правильно пірнати. У нас діти плавають круглий рік, незалежно від пори року і від опалення. Плавають два рази в тиждень. З ними працює інструктор з плавання, а також медична сестра і робочий по обслуговуванню, тобто оператор хлораторний. Система обігріву у 41-му садочку – пілотний проєкт великої ініціативи «Енергоефективність у громадах». Його профінансували міськрада та Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ. Загальна вартість проєкту – майже 780 тисяч гривень. З них німці дали 330 тисяч, міськрада – 450, розповів головний спеціаліст по менеджменту департаменту економіки міськради. Це на рік. 63 тисячі, понад 63 тисячі кіловат електроенергії використовувалось на підігрів гарячої води, саме руки помити в бойлерах, і на підігрів гарячої води від централізованої системи теплопостачання на басейн. Так тепер буде десь 20 тисяч, а 43 тисячі – це якраз дає сонячні колектора. Сесією міськради вже затверджений план дій енергетичного розвитку Чернівців на наступний рік. Один з його пунктів – встановити подібні енергозберігаючі системи у більшості навчальних закладів міста. Наразі тривають переговори з міжнародними фінансовими інституціями. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькій області на Україно-Молдавському кордоні прикордонниками та працівниками Служби безпеки України було виявлено незаконний трубопровід для ймовірного перекачування спирту та інших речовин. Детальніше про це дивіться в наступному сюжеті. Під час здійснення перевірки державного кордону на ділянці відділу Мамалига Чернівецького загону працівниками СБУ та прикордонниками було виявлено трубопровід, розташований на українській і молдовській сторонах кордону. Після дослідження трубопровіду було виявлено залишки білої прозорої речовини із характерним специфічним запахом невстановленого характеру. Трубопровід протяжністю 15 метрів прокладено біля села Дребкау, це Республіка Молдова, у напрямку українського села Козиряне Кельменецького району. В рамках проведення спеціальних заходів з протидії контрабандній діяльності за допомогою технічних засобів вдалося виявити ознаки можливої підготовки до здійснення протиправної діяльності.
На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетної до протиправної діяльності. Варто сказати, що даний трубопровід був виявлений за допомогою технічних засобів, а саме гідрорадару, який допоміг встановити підготовку до протиправної діяльності. Петро Гайдашчук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Внаслідок побутового конфлікту було вбито чоловіка. Брат співмешканки потерпілого ображав жінку. Через це і виник конфлікт між чоловіками. Сварка переросла у бійку, в результаті якої загинула людина. Трапилось це в одному із сіл Сторожинецького району. Більш детально про цю справу дивіться далі. Днями до Сторожинецького райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селі Їжівці в одному із приватних будинків виявлено труп 60-річного місцевого жителя з численними тілесними ушкодженнями. За попереднім результатом досудового розслідування було встановлено і відпрацьовується основна версія, що причиною виникшого конфлікту є те, що брат співмешканки нашого потерпілого її ображав, і тому виник цей конфлікт, який переріс в бійку. В результаті бійки було завдано ряд тілесних ушкоджень руками і ногами по тулубу і голові, і в результаті чого були спричинені тяжкі тілесні ушкодження, і внаслідок яких уже під ранок настала смерть потерпілого. За результатами досудового розслідування, підозрюваний був затриманий, йому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час з'ясовуються органом досудового розслідування всі деталі вчиненого кримінального правопорушення, і вже за наслідками повного розслідування буде надана кінцева правова оцінка всім діям та, зокрема, діям підозрюваного. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кришечки від пластикових пляшок на допомогу воїнам АТО. Чернівці приєднались до всеукраїнської акції зі збору кришечок, щоб допомогти буковинцям, які повернулись зі сходу України з пораненнями. Більше про те, як такі дрібнички допоможуть героям, дивіться далі. Такі акції тривають вже у двох десятках міст України. Відтепер до ініціативи допомогти учасникам АТО та довкіллю приєдналися і чернівецькі волонтери медичного координаційного центру. Вона трошечки затрималася, акція, тому що наших студентів не було, і наш координатор трохи був зайнятий. І тепер вже координатором стала Мирослава Юрчук. Ми підтримали всеукраїнський проєкт, тому що він стартував у 20 містах України, і зібрано вже чимало цих кришечок. Будемо тривати, поки будемо збирати, я не знаю, буде тривати досить довго, напевно. Побачимо, як будуть чернівці долучатися. Волонтери розповідають, що саме з цих кришечок виготовлятимуть протези для учасників АТО. Штучні кінцівки замовлятимуть у Польщі, за прикладом інших міст України, які вже мають перші результати. 500 кришечок потрібно для того, щоб зробити протез військовому, так? 500 кришечок потрібно, півмільйона кришечок для протеза ручного і 750 кришечок для ножного протеза. Але це насправді не зовсім самий протез, то деталі будуть, це робляться з цього матеріалу. Таким чином протези для військових обійдуться значно дешевше. Координатор проекту Мирослава розповідає, збір кришечок розпочала ще з минулого тижня і самостійно зібрала вже 4 10-літрові пляшки. Наразі в місті встановили вже кілька спеціальних боксів. Офіційно в трьох місцях наші скриньки, можна так сказати, коробки. По-перше, це галерея «Світарт» на вулиці Штенберг 1. Будь-який день, будь-який час ви можете зайти і туди занести кришечки. Також книгарня «Букініст» на головній 31 і Целанівський літературний центр «Целана» на Кобилянській. Окрім того, занести кришечки можна до координаційного центру волонтерів на центральній площі в приміщенні облдержадміністрації та за адресою вулиця Ватутіна, 11. Так як акція тільки стартувала, кількість скриньок планують збільшити, однак для цього потрібна допомога. Ми плануємо по всьому місту. Тому що потрібні люди, потрібен час, це потрібен транспорт, щоб завести, щоб забрати, щоб принести. Вдвох працювати важко, треба більша кількість людей і охочих, бажаючих, нехай звертаються. Є статті на сторінках наших, є номера телефонів, будемо дуже вдячні за допомогу. Іван Бочулинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Чарівність у місті Чернівці» відомого фотохудожника Володимира Конєва. Його уява не має меж, а оригінальність робіт захоплює. На експозиції представлені фотографії та живопис талановитого митця.
хочете дізнатись більше – подробиці у сюжеті. Оригінальні портрети людей на світлинах, абстрактний живопис у картинах та майстерне поєднання непоєднуваного. Так можна охарактеризувати виставку Володимира Конєва «Чарівність у місті Чернівці». Я сказав собі, що ці роботи мають подивитися чернівчани, яких вони не всі бачили. От що. Ну, що мене, ну, мене натхнення, коли виходжу в місто, мене наші надзвичайні жінки мене на це штовхають. Архітектура нашого міста надзвичайна. Бруківка, яку я теж завжди не тільки на Бурківку дивлюся, трошки вище. Я хотів би, щоб чернівчани трошки вище дивилися, вище своєї голови. Галеристка Наталія Богомаз висловила думку, що світлини та картини Конєва заслуговують на виставку міжнародного класу. Адже його роботи професійні, оригінальні та наповнені естетикою. Роботи епатажні, талановиті, сучасні, гротескові, стильні. Ну, він, якщо подивитись, як навіть одягається Конєв, да? Це такий стиль, шарм і стиль. Це саме в його роботах. Ну, саме цінніше, як я тільки що говорила, найцінніше те, що він продукт Радянського Союзу. І він починав ще тоді. І він починав отак. Він який був тоді, так і залишився зараз. Серед відвідувачів виставки чимало художників та друзів автора. Тій виставці вдалося зібрати зовсім різні формати, і да, виставка вийшла органічна. Ось. Він ніколи не переходив з одного контексту в інший. І в ньому це чоловічий фактор і мистецький. Він завжди був в ньому органічний. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!